Слідом за Іспанією рання зима прийшла до Франції. Там через неочікуваний снігопад знеструмленими опинилися близько 200 тисяч будинків. Опади, що подекуди сягають 40 сантиметрів, заблокували рух 800 автомобілів на одній із трас. Людей, котрі перебували в машинах, довелося евакуювати у прилеглі міста. Розмістили їх в спортивних залах. Ще 400 осіб залишилися у полоні снігового замету.